Что це вот таке? Транзистор. Пиздистор. А що ні? Транглятор. Хуятор. Транслятор, ні? Дидна. А це що, мужик? Світловідбивач. Так? Хуй. Де? А вот каністра. Чого? Вот це во. Бетон, баран. Це що, бетон, це каністра? Пиздіста. Блядь, нагоню. Гниляка. Чого я гниляка? А ти гниляка. Малину крадеш. Більше? Я зараз хазну тобі. Вона робила менше чи більше? Хує їнше. Ні. Бо тому, що я старший. По званню чи по чому? По годах, хую. То в кого більше років ти заробляти має більше чи що? Получається? Іди ти нахуй. Поняв? Бо тому, що в мене возраст вже вийшов. Що він вийшов? З пизди. Ого, скільки горіхів. Іди нахуй, бо їбу зараз ти здохнеш, блядь. Нащо ти закрив Windows? Що? Нащо ти закрив Windows? Чий Windows? Windows. Пиздіндом. Віко... А що ти робиш? Я що ти робиш? Уборка. Хуйорка. Ти що, заболів? Я Жигулі, блядь. Мав з Хмельницька гнав новенькі інструменти, підняв багато. Тебе піна з рота йде. А? Я зараз плюну тобі, падло, блядь, ти. Каже, що вона під вікном палить. Не, йобнутий. Ти йобнутий. З дєства, дубник. Слава Україні! А я пою. А на роботу чи не йдеш? Пизду! Раз, хуяк, ти чого? Тобі застелила, а ти не хотів. Ша? Вон, блядь, тікай нахуй! Це робів заплатити треба. Да. Як ти підеш? Where's my money? Хуяй! Що ти робиш? Хуй мамі, що здибали. У мене є подарок для тебе. Нахуя він мені? Диви. Ну? Що ти робиш? Так нахуй, пиздю, блядь, гнилий. А ти чого внизу, блін? Зараз йобну цим каменем тут. А ти чого береш? Тяжке не треба брати в руку. Іди нахуй, пиздю. Голову не треба тяжке брати. Зараз запишу цей палкою. Ти ж машиніст. Уїдь. Ну, блядь, нахуй. Куда? Пизду! Куда? Дід, куда? Дивіться, йди нахуй. Ти не хочеш робити. Пиздуй нахуй дуже. Дід, я ж тебе про... 10. 9? Хуєвіть. Опана. Дивись, він сховав за сраку. Ти знаєш, я тебе вважаю? Сашка, не бери мене з-під п'яти.